До лікарні потрапили школярі віком від 8 до 14 років. Двох дівчат карети швидкої медичної допомоги доставили до реанімації. Сьогодні їх перевели у звичайне відділення. Наразі у лікарні сьогодні знаходиться 29 дітей. Вони всі в задовільному стані і чекають батьків, коли вони прийдуть за ними і заберуть додому. Як стверджують очевидці, двоє старшокласників в коридорі навчального закладу розпилили газовий балончик, внаслідок чого адміністрація школи організувала евакуацію понад 400 учнів. До лікарні потрапило 36 хлопців та дівчат. Попередньо поліція кваліфікувала інцидент, який стався на другому поверсі цього навчального закладу, як хуліганство. Наразі навчальний процес поновлено. На сьогоднішній день правоохоронці за даним фактом проводять слідчі дії, встановлюються особи, які мають причетність до вказаної події. У нас в поліції є версії щодо осіб, які могли вчинити вказане правопорушення. Ця версія перевіряється. Під час обстеження території школи співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій небезпечних предметів не виявили. Аналізи госпіталізованих дітей в нормі. В 6-й школі педагогічний колектив організовує роз'яснювальні зустрічі з дітьми та їх батьками. Ми посилили заходи безпеки. Зараз посилено пропускний режим так в школу. Проведено зараз, була перевірка санстанції, приділили увагу цій службі. В поліції пояснили, якщо провину хуліганів доведуть, їм загрожуватиме покарання у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до 3 років. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.